Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві зросла кількість хворих на кір. Триває імунізація. Верховна Рада України закріпила в Конституції України курс на вступ до Євросоюзу і НАТО. В Миколаївській облдержадміністрації під час прес-конференції організатори фестивалю «Богатирів» «Муромець-фест» розповіли про запланований захід. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Спочатку 2019 року в Миколаєві на кір захворіли 149 людей, з них 38 – діти. За аналогічний період 2018 року було зареєстровано 37 хворих. Прикро в тому, що кожна, що все-таки більше хворіє в три рази майже дорослих, ніж дітей. Це свідчить про те, що все-таки є у нас ті прошарки населення, які не імунізовані проти кору, і сьогодні вони потребують додаткової імунізації. Із захворівших у нас є випадки такого масового захворювання – це школа-інтернат номер 2. Два випадки у нас є в гімназії номер 3. І в 13 випадків серед дітей – це школа-інтернат номер 2, і в тому ж таки другому інтернаті 10 випадків захворіло дорослих. Кір передається повітряно-крапельним шляхом через контакт із хворим. Через сліз, який виділяється непосередньо при чханні. Через сліз, який виділяється безпосередньо при чханні, при розмові, при кашлі. Віріони потрапляють навколишнє середовище, і при вдиханні людини безпосередньо даних частин слизової відбувається зараження на кір. Перші прояви кору – сип, нежить, кашель, підвищення температури. Лікар-інфекціоніст В'ячеслав Шкляров каже, при проявах хвороби слід одразу звертатись до лікарів. У вечірній час можна викликати швидку допомогу. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Це особливо в період катаральних явищ. Кір обтяжується. Ларингіти і ларинготрахеїти можуть бути як ранні, так і пізні. Також ми можемо спостерігати розвиток пневмонії. У Миколаєві триває імунізація від кору. У нас вже щеплено більше 2500 населення, причому щеплюються як дорослі, так і діти. Щеплюємо ми і контактних осіб, щеплено, от, наприклад, 120 осіб школи-інтерната номер 2. Це ті вчителя, вихователі і ті діти, які контактували з хворими на кір. Зробити щеплення від кору можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Курс на вступ до Євросоюзу і НАТО закріпила в Конституції Верховна Рада. За таке рішення проголосувало 334 народних депутати. До парламенту законопроект на початку вересня вніс президент. От як рішення Верховної Ради прокоментував заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка» Олексій Гончаренко. Тепер європейська інтеграція – це не просто є бажання, це є обов'язок української влади, президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради. Конституція каже, взагалі, що це за держава, яку державу ми будуємо і куди вона рухається. І тепер це чітко прописано, що наш напрямок – на Європу. І тому це надзвичайно важливо, це є засаднича річ якраз для Конституції. Не підтримали законопроект представники опозиційного блоку. Нас в НАТО ніхто не чекає, і в ЄС ніхто не чекає. Про це говорили вищі посадові особи цих поважних організацій. Що найближчі 20-25 років Україну ми там не чекаємо. По-друге, для того, щоб приймати рішення от таких дуже важливих стратегічних питань розвитку країни, необхідно провести всеукраїнський референдум. А для цього необхідно встановити територіальну цілісність на всій території України. Тобто провести референдум з урахуванням думки Донеччини і жителів Криму. Міський суд Москви не змінив запобіжний захід чотирьом військовополоненим українським морякам. Володимира Терещенка, Сергія Попова, Богдана Головаша та Андрія Шевченка продовжують тримати під вартою. Про це повідомив керівник адвокатської групи із захисту військовополонених моряків Микола Полозов. Він додав, зранку військовополонених доправили до суду. Засідання відбулось у закритому режимі. В ході судебного засідання суд відмовився приобщити заявлені адвокатами копію резолюції парламентської асамблеї Совета Європи, де вказано требування обращення з захваченими моряками в соответствии з Женевськими конвенціями. В следующей неделе состоятся еще суди по рассмотрению апелляционных жалоб.
Нагадаємо, українські військові катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік, 25 листопада, біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Росія звинуватила їх у незаконному перетині держкордону. Україна вважає затриманих військовополоненими. Московський суд залишив моряків у СІЗО Лефортово до кінця квітня. Вони звинувачення відкидають. У Миколаєві триває інформаційно-просвітницька робота, спрямована на профілактику виникнення пожеж у житловому секторі. Співробітники Головного управління ДСНС Миколаївській області спільно з працівниками соціальної служби та місцевої адміністрації провели профілактичний захід у Заводському районі. З початку 2019 року на Миколаївщині виникло 125 пожеж. З них 84 – у житловому секторі. Загинуло 9 людей. У Заводському районі в житловому секторі трапило 16 пожеж. 7 з них – у будинках. Найбільша кількість виникла у зв'язку з необережним поводженням із вогнем, говорять фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні разом з представниками соціального захисту, служби поліції та адміністрації Заводського району провели в мікрорайоні Ялти рейд щодо виникнення запобігання пожеж у житловому секторі. Під час проведення рейду було проконсультовано та роздано листівки великої кількості людей щодо виникнення пожеж у житловому секторі та проінструктовано їх. Сьогодні в будівлі обласної ради організатори фестивалю «Богатирів» «Муромець-фест» запросили представників ЗМІ на прес-конференцію. Яким буде фестиваль та звідки така назва, розповіли координаторка проєкту Юлія Курохтіна та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Це щорічний фестиваль сили, звершень, пробудження сили в кожному з нас. Він буде щорічно проходити у Києві. Протягом року у Муромця, можна сказати, будуть такі гастролі по різним регіонам України. Нам дуже приємно, що перший виїзний Муромець-фест відбудеться саме в Миколаєві. Муромець-фест – це не просто фестиваль сили. Це фестиваль, концепція якого дуже глибока. Той, наприклад, який покоїться у Києво-Печерській лаврі, мощі якого там знаходиться, по ексгумації було доведено, що ця людина страждала на параліч ніжних кінцівок більше 30 років. Це значить, що людина абсолютно не мала ніякої змоги ходити. І Ілля Муромець-Закаско, він також не може ходити, він каліка. Муромець-фест покликаний запалити цю надію, цю силу в кожному з нас, з вас, з відвідувачів. Тому ми будемо раді зробити таке свято драйву, свято сили, свято запальних емоцій, встановити національні силові рекорди, зробити концерт з відомими зірками, смачну фудкорт-зону, дитячу зону, де кожні батьки там зможуть прийти, залишити своїх діточок, відпочити, буде багато змагань, лицарські турніри. Взагалі для історичного континууму України Ілля Муромець – це об'єднавчий образ, об'єднавчий персонаж не тільки як для Київщини чи Києва. Це взагалі загальноукраїнський персонаж тих славетних часів Київської Русі, який, власне, і Муромець такий самий миколаївський, Ілля Муромець, так як і чернігівський, і київський, і львівський, і донецький, в тому числі. І, до речі, концепція Муромця по регіонам полягає в тому, що ми піднімаємо регіональну історію також. Наприклад, в Миколаївщині вона розширюється, тобто у нас Муромець Фест, Миколаїв Едішн, поєднує концепцію з кімерійцями, з вашим диким садом. Ми плануємо встановити рекорд України, потягнувши 4 атлети, 8 вантажівок. Десь 65-66 тонн буде це вага автопоїзду, і 4 атлети в упорі сидячи за канати будуть тягнути ці вантажівки. І дуже важливо це якраз кут нахилу доріжки, тому що це загальний майданчик для встановлення рекорду має містити десь 90 метрів. І ми зараз подивилися, що тільки одна локація відповідає цьому критерію. Це дуже добре, що вона є, тому що ми можемо багато що планувати, а потім не вийде. Тобто це буде локація перед міською радою. Там кут нахилу мінус 1 градус.
градус, тому, в принципі, це дозволяє нам мати сподівання, що спортсмени впораються з вагою, і, відповідно, це дає нам право говорити, що в разі успішного виконання Книга рекордів України зареєструє цей рекорд, тому що в них за правилами є в такій класифікації рекордів до 2 градусів нахил поверхні. Попередня дата проведення «Муромець-фест» – 16 березня 2019 року на Соборній площі – від 11 години ранку і до вечора. Організатор говорить, напередодні відбудеться ще одна прес-конференція, де вони зазначать, чи буде змінена дата фестивалю. Олімпійський чемпіон 2018 року, миколаївський фристайліст Олександр Абраменко здобув чергову нагороду. На чемпіонаті світу з фристайлу та сноубордингу, що триває у Дірвелі, українець виграв срібло. У суперфіналі змагань спортсмен виконав стрибок «Бекдабл фул-фул-фул», за який отримав від суддів 126,24 бали. Золото здобув росіянин Максим Буров, бронзу – швейцарець Нойрот. Для Олександра Абраменка срібна медаль стала першою нагородою на чемпіонатах світу. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора!